радуючи наші партнери. Це Аркомен, Козачок, Закарпатський та Джудло. Доця виступила краще, ніж тато. Тато, на жаль, другу спробу завалив. Все чудово. Шикарна компанія, гарні люди. Все супер, все дуже круто. Станції учасники номером 185, Головачук Андрій, місто Київ, рідна Росія, 1941. Організаторам за те, що їм хочеться це робити. Свято для нас. Удачі всім!